відпочивати, засмагати, купатися в морі та мандрувати світом. Це не повний перелік справ, які потрібно робити влітку. Так, літо – це, звичайно, сезон відпочинку, сезон подорожей, безтурботних днів та вражень. І у цей період хочеться зібрати валізу та поїхати до іншої будь-якої вже країни, бо хочеться відпочити та змінити ту картинку. Але треба добре підготуватися та дізнатись всю необхідну інформацію, щоб не потрапити у неприємну ситуацію за кордоном. Чому моя коліжанка Руслана Орленко зараз виглядає наче вчителька географії? Я також виглядаю як вчитель географії. Чому ми з нею такими стали? Я зараз вам розповімо. Хоча ми знаємо, що наразі більшість країн не приймають туристів, одна є і такі, куди можна поїхати відпочити. Ба більше, ми знаємо і такі, куди можна поїхати, навіть не зробивши щеплення. Ось чому тут з'явився поруч з нами глобус. Це анімація. Так, це ми вже почали мандрувати, але бачите, якщо у вас нема туроператора, то мандрувати можна лише так, уявно, крутячи ось цей глобус. Але не так оперативно, тому що саме туроператори працюють дуже оперативно, і в них вже є офіційні джерела, які повідомляють, з яких можна дізнатися актуальну інформацію про країни, які можна відвідати, куди можна поїхати прямо зараз, а в яких краще не... Без тестів, без щеплень українців прийме лише три країни. Це Албанія, це Північна Македонія та Чорногорія. Тобто це такий невеличкий клаптик колишньої Югославії. Приїхати без щеплень, але з тестами, можна до Болгарії, Вірменії, Греції, Грузії, Кіпру та Молдови. Тут бачимо більше країн. Ну а ще на таких умовах з вас прийме Туреччина, Хорватія, Сербія, Румунія, Азорські острови та Португалія. Ну і, звісно ж, мати рідна також вас прийме такими. І зараз ми вітаємо у студії Одеса Лайф Жанну Шахрову, засновницю туристичного агентства. Тож, доброго ранку вам. Доброго ранку, доброго пані ранку, Жанна. Да. Так, ну, зараз ми там підготували мапу, загальну ситуацію по світу можна буде побачити з неї. Що ось, як взагалі, ну, пізніше трохи ми подивимось на це. Давайте поговоримо саме у такій країні. Ось зараз так, давайте. Ну, випадково ткнемо, я хочу ткнути випадково. Ось так от ви вибираєте. Ну, я хочу, знаєте, я десь у Європу хочу. Я полюбляю мої подорожі, вони розпочалися з Європи. Тому десь я якраз у Хорватію і майже потрапив. Що зараз там у Хорватії відбувається? От ви знаєте, кстати, хочу сказати, мне кажется, многие вот так вибирають. Так, так, так. Какое-то путешествие. В Хорватии открыто для посещения туристов уже давно, весь этот летний сезон. И чем она... Можно посещать не обязательно, будучи вакцинированным. Можно, конечно, просто с ПЦР-тестом. И не забывать еще такой нюанс, как заполнение специальных форм, которые находятся на определенных порталах. Это очень важный момент. Потому что, не заполнив эту форму, не сядешь на рейс просто. Уже у нас в аэропорту Одессы, Киева перед и так летаком, далее. Перед регистрацией это проверяют. Конечно, да, обязательно, поэтому это очень важные моменты. Часто такие моменты именно для стран, да, не только даже европейских стран, и для большинства стран, и в Турции, в Эмираты, ну, во многие страны такое заполняется, да. Это обязательный атрибут для посещения, ровно как и ПЦР-тест, например, либо как сертификат о вакцинации. Я знаю, про что вы говорите, бо цього літа в червні був у Туреччині, и також нам надали такі посилання, за які можна було перейти, заповнити анкетку. Вона з QR-кодом, до речі, йде. Да. Так, і саме цей вже потім на кордоні прикордонники перевіряли, ось турецькі прикордонники вже перевіряли і відкривали цей QR-код. Давайте подивимось на нашу плазму, як так там неймовірно гарно. Воно того варте, друзі. Звісно. ПЦР-тест – це зовсім не складно, не больно. Так. Очень даже стоит. Слухайте, а я теж кудись хочу потрапити. Угу. Ігоре, дивись. Я ось хочу.
Ось сюди куди. Зараз термінова новина накрила Албанію. Повністю накрила Росу. Та ні, хочеться якоїсь екзотики. Що, я там не потрапила ні в яку екзотику? Ураган за ім'ям Руслана. Та я бачу, в Зімбабве я потрапила. А, ти в Зімбабве. Так, я хочу стати принцесою Зімбабве. Чи вдасться мені це цього року? Розповідайте, Жан. Взагалі, Африка відкрита для посещення туристів. Але на самом деле, в цьому році, кроме Кении, остальные страны, наверное, не рекомендуются. Возможно, не такие популярные. То есть вот Кения была, там стоял чартер даже, пока там немного не усугубила ситуация с коронавирусом. Поэтому, конечно, не могу рекомендовать прям вот посещать такую экзотику, настолько экзотику в этом году. Хотя для посещения она открыта. Вона відкрита. Ну, да. Багато друзів в мене теж відвідували саме Кенію, тому що мені здається, що найпопулярніше зараз. Вона була просто єдина, яка відкрита, яку рекламували, на яку ставили чартери, остальні країни Африки, по крайній мірі, ну, вони не користувалися, разве що кому-то, ну, дуже туди потрібно було по яким-то причинам. Краще поки що не ризикувати. Так, да, я думаю, моє от мнение, да, не потрібно. Так, більш популярне направлення. Європу поговорили про неї, поговорили про Африку. Давайте щось таке більш азійське оберемо, але ну трохи ближче до нас. Не будемо брати саму таку Азію. Давайте ось, ну, наприклад, а нехай буде Казахстан. Угу. О. Як я так вперше потрапив прям у Казахстан? Чувство, да? Так, мене коли будуть запитувати, як ти вперше попав в Казахстан? Пальцем глобус. Да. Казахстан открыт абсолютно для посещения туристов из Украины. Он вообще открыт для посещения тех, с кем у него стоят чартеры. Вот раз, ага. Если Казахстан ставит, не обязательно чартеры, но регулярное авиасообщение какое-либо, значит, он открыт для этой страны. Открыт, конечно, при условии именно ПЦР-теста предъявить, все равно это придется. А вакцина, хочу обратить внимание, не все вакцины подходят для Казахстана. О, да, а какие это подходят? Очень важно. Что подходит, вы знали? Между прочим, Спутник, Коронавак и местные там вакцины. Не буду, чтобы не ошибиться, говорить, еще две вакцины подходят точно. То есть тут же Pfizer, Moderna в списке я не увидела. Ось це вот так диво. Да. Поэтому придется делать ПЦР-тест, и на это тоже очень важно обращать внимание, вот на такие моменты, потому что многие страны именно выставляют конкретный список, какие можно вакцины, какие нельзя. И вот Казахстан уникально, Pfizer практически везде можно, здесь нет. Да, слушайте, я дивився, нещодавно перевіряв, з якою вакциною пускають до Франції. Ось Франція визнає, наприклад, 4 вакцини. Це AstraZeneca європейського походження, це Moderna, Johnson & Johnson і Pfizer. А цікаво, що Монако, яку ми знаємо, це окрема держава, так, вона визнавала лише Pfizer. Ось так, а Казахстан, тобто Монако, Pfizer визнає, а Казахстан – ні. Ні. А загальні які умови перебування в Україні? Там також масковий режим, рукавички потрібно вдягати. Нічого, там нет особо строгих ніяких правил, поэтому, в принципі, перебування, як і у нас. В общественних містах надівається маска, на вулиці всі спокійно ходять, тобто нічого такого сверхъестественного, или не, ну, так. То, що как бы, напрягає от віддиха, ні. Тобто пити кумис через маску А мене зацікавила країна до того, як захотіла я стати принцесою Зімбабве, Ігор про Албанію казав. Албанія. Що з приводу Албанії? Там все простіше? Очень просто, очень просто. Купили тур, купили авіабілет, полетіли. Купили Албанію. Все? Купили Албанію. А ПЦР-тести? Не нужно. Ні ПЦР-тести, ні вакцинації. А чого вони такі безпечні? Они, ну, я так понимаю, у них не было такого всплеска, то есть мне так сложно сказать, почему именно было принято такое решение, но весь сезон, Албания с начала сезона сказала, мы открыты, как и Черногория, да, мы не требуем ничего от туристов, приезжайте, у нас нормальная ситуация с коронавирусом, у нас нет каких-то там заболеваний огромного количества людей, и они не закрывали и не меняли правила весь сезон. То есть у них пребывание в ресторанах, в магазинах не треба ни маски, ни рук? Все равно, да. Угу. Лучше надевать. Но на данный момент, вот Черногория, хочу сразу да, отметить популярное направление, ужесточили правила посещения ресторанов, то есть уже и невакцинированных не везде пускают. О. Да, а Албания на данный момент, по крайней мере, правила не меняла.
Як цікаво. Слухайте, мабуть, просто десь зібрався парламент Албанії, і такі вони такі посидів, такі, так, все, скасовуємо коронавірус. Ну, дивіться, мабуть, так вони собі думали. Албанія на А, коронавірус на К. Не збігається. Все, скасовуємо, скасовуємо коронавірус, нема його. Ну що, Ігорю, давай, останній крок. Куди ми далі? Ні, мені тут не подобається. Ось давай сюди. Ні, ось навіть сюди хочу. Ось на північі Європи ми ще не були. До речі, ти ж Ірландію полюбляєш. Так, я там була, неймовірно. Зараз зробив невеличку вм'ятину на Ірландії. Сподіваюсь, ірландці про це не дізнаються і будуть мені і далі продавати ірландські віскі. Що у Ірландії? Ірландські віскі піти можна в Ірландії. Открыто для посещения виза, конечно же, должна быть. Тут ничего не поменялось. ПЦР-тест. Единственное, они, там у них было небольшие изменения. Если многоразовые визы, они ограничили правила въезда. Да. Так, в принципе, с ПЦР-тестом и там, еще там, соблюдением определенных правил, но посещать можно. Она открыта, эта страна. Закрыта для некоторых стран, в которых повышена заболеваемость и новые штаммы. Они, то есть, постоянно это исследуют. И нужно каждый раз проверять список. Ага, например, из этой страны нельзя посещать. Если я был в этой стране определенное время назад, например, последние две недели, то уже меня тоже могут не пустить. То есть, вот такие моменты, почему нужно обязательно отслеживать каждый раз, перед каждым путешествием. Даже если вы неделю назад путешествовали, і на цій неділі летіте, просмотрите правила країни, куди летіте. Дуже важливо. І правила, я так розумію, цієї країни, яка являється транзитною, через яку ти будеш пролітати, щоб тебе не там не зупинили і не сказали додому, хлопче, додому. Обов'язково, тому що вот, я навіть приведу пример, наприклад, Мальдіви. Якщо ми летимо через Емірати, на Мальдіви розрішено, в Емірати розрішено часов ПЦР-теста менше, ніж на Мальдіви. І тому потрібно слідити, що за 72, наприклад, 96, там, ага. Не 96, а 72. І ми вже дивимося на правила країни Емірати, коли летимо. То есть мы делаем ПЦРТ за 72 часа. То есть вот такие тоже вот нюансы, они не мелкі, вони можуть привести до того, що просто не посадять на рейс. Слухайте, ну, мені здається, якщо минулі роки якось люди, хтось звертався за допомогою до туроператорів, хто впорався самостійно зі своїми подорожами, ось сьогодні, мені здається, це найкращий спосіб саме звернутися за допомогою до туроператора, бо туроператор завжди може надати усю актуальну інформацію з приводу країни, яку ви обираєте, з приводу умов по в'їзду туди. Жан, ми вам дякуємо. Дякую. Так, спасибо вам. Сподіваємося, що будемо подорожувати ще більше.